Територія колишньої автозаправної станції. Вантажівки з тематичними банерами вишикувались у декілька колон. Тут автомобілі з тентами, автобуси, спецтехніка. В вантажівках з рефрижераторами привезли м'ясо. Цей збір – це добра воля, це великий привіт від Дніпропетровщини, це міста, це резервні свої бюджети сьогодні витрачають на це територіальні громади нашої області. Це місто Дніпро, місто Кам'янське, місто Павлоград, місто Новомосковськ. З кожного куточку ми отримали сьогодні допомогу і ось воно тут. Вантажівки стоять на Баштанській трасі. Сюди та далі рушитимуть у супроводі поліції. Вантаж на Миколаїв розгорнуть та відвезуть на територію гуманітарного штабу. Допомогу розподіляли в пріоритетному порядку. Російська армія професійно може то тільки красти. Вона розікрала всю комунальну техніку в наших декупованих зараз територіях Снігирівської громади та ще двох громадах. Це близько 46 населених пунктів. Та місто Херсон та Херсонська частина Херсонської області. Тому зараз ця допомога по відновленню техніки дуже важлива. Миколаївський гуманітарний вантаж вже на території штабу. Вантажівки розвантажують спецтехнікою. Розфасовуватимуть вручну. Сьогодні Дніпропетровська область загрузила 5 машин. Серед них макаронні ізделі, сахар, олія і 2 фури з замороженого м'яса. Гуманітарна допомога розподіляється територіальні громади дають заявки, ми їх обрабатуємо і в зависимості від того, йдуть воєнні дії, в зависимості від ситуації в територіальній громаді, ця гуманітарна допомога розподіляється або в першу чергу, тобто спочатку допомагаємо тим, які знаходяться на лінії вогню, так сказати, а потім вже остальним. На складі всі упаковані, надані донорами вантажі, підписані. Вказується вага та термін придатності. Тут все розфасують по коробках, та вже завтра-післязавтра гуманітарна допомога рушить одразу на декілька напрямків області. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаїв.